За повідомленням обласних синоптиків, 31 січня, 1 лютого на високогір'ї Закарпатської області в зв'язку з відлигою, опадами у вигляді мокрого снігу, дощу, зберігається значна сніголовинна небезпека 3-го рівня. В гірських районах області існує загроза сувів снігу на дороги. Рятувальники просять бути особливо обережними лижникам. На період лавину небезпеки утриматися від походів у гори. Не виходити за межі гірськолижних спусків, ті, які працюють на курортах, в гірській місцевості, ні в якому разі не виходити за межі цих гірськолижних спусків. Тому що фактично там ситуація контрольована, там небезпеки сходження лавин немає. Нагадаємо, на минулому тижні в лавині загинув турист з Києва, група якого, не дивлячись на застереження рятувальників, піднялася в гори в період лавинної небезпеки.